Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде розпаковочка із сайту Тему. Це платформа, на якій можна замовити одяг, взуття, косметику, товари для тварин і ще багато чого цікавого за доступною ціною. Приємно радує те, що у них діє безкоштовна доставка і протягом 90 днів можна повернути товар, якщо він вам не підійшов. Перед тим, як розпочати розпаковочку, хочу повідомити, що маю для вас ексклюзивний код, який дає знижку, дуже хорошу. Усі деталі будуть в описі під відео. Усі силочки з товарами, переходьте, обирайте, адже дуже хороша пропозиція і дуже гарна знижка. Так, друзі, я як перукар люблю тестувати різні девайси для волосся, тому розпочинаю свій огляд з цієї мультифункціональної фен-щітки 5 в 1. Забігаючи наперед, скажу, що вона мені дуже-дуже сподобалась. Підходить для будь-якого типу волосся і з нею можна створити салонну укладку в домашніх умовах дуже легко. Завдяки трьом налаштуванням температури ви можете вкладати волосся відповідно до своїх вподобань. Насадки, які входять в комплекті, дозволяють вирівнювати чи красиво накрутити локони. Також в комплекті є ось така рукавичка. Для початку я трішки підсушила коріння волосся, тоді змінила насадку на круглу щітку. За допомогою неї можна створити гарний прикореневий об'єм, витягнути волосся, зробити його рівненьким, трішки підкрутити кінчики. Це набагато легше, ніж ви тримаєте в одній руці браш, в другій руці фен. Дійсно, це так незручно, а з цією фен-щіткою все набагато легше. Також зараз хочу показати, як за допомогою насадок спеціальних для створення локонів можна створити гарну укладку. Є дві спеціальні насадки, які крутять волосся в праву і в ліву сторону. Зараз я зміню насадочку і все вам покажу. Буду прогрівати локони, тоді включати холодний потік повітря, пару секунд і фіксувати накручене волосся шпильками, тримаю 5 хвилин, тоді розпускаю і дивимося на вау-результат. Ось такий кінцевий результат. Мені дуже подобається моя укладка. Пишіть в коментарях, як вам. Я з нею проходила 2 дні до наступного миття. У мене волосся гарно тримає накрутку, навіть без додаткових засобів. Я дуже задоволена і вам рекомендую. Для організації своєї косметики я вирішила замовити ось такий стильний органайзер для туалетного столика. Ось тільки погляньте, який він красивий на вигляд, дуже якісно зроблений. Також це чудова ідея для подарунку. В інтер'єрі дуже гарно виглядає. Також покупочка, якою я дуже-дуже задоволена. Наступне, що мені попадає під руку, це ось така плетена сумка. Хоча літочко вже промайнуло, з нею дуже гарно ходити на пляж, на літні прогулянки. Але під осінній гардероб вона також дуже гарно вписується та мило виглядає. Я взагалі дуже обожнюю такі плетені речі, які додають якогось затишку домашнього, теплоти. Замовила такий стильний підносик, його можна використовувати для декору, ставити різні, наприклад, свічки, прикраси, декорації сезонні.
а також можна використовувати, наприклад, як піднос для фруктів. Наступне, що я замовила, це ось така щітка для сухого масажу. Це є дуже ефективний аксесуар для спа-процедур в домашніх умовах. З нею ви можете швидко поліпшити контури тіла та позбутися целюліту. Наступні товари будуть для кухні. Замовила ось таку елегантну білу керамічну тарілку з вирізаним серцевим дизайном. Ви тільки погляньте, як красиво та апетитно на ній виглядають десерти. Завжди хотіла мати дерев'яну миску, готувати в ній одне задоволення. Їжа виходить дуже смачною, подача дуже красива, тому пригляньтесь. Ще один дерев'яний виріб, який я замовила, це ось такий піднос, який ідеально підійде на кухню, наприклад, для зберігання на ньому спецій, різноманітних баночок, скляночок. Також може слугувати як сервірувальний піднос для подачі, наприклад, нарізки сирів, ковбасок, фруктів, а також гарно виглядатиме і у ванній кімнаті, наприклад, для зберігання на ньому декорацій. Я на ньому вирішила зберігати баночки з олією, тому замовила пляшечку ось таку з пульверизатором для розпилення олії. Тепер в моїх салатах буде саме та кількість, яка необхідна. Також гарно нею користуватися, наприклад, збризувати сковорідку перед готуванням. Дуже мені сподобалося, хочу дозамовити ще такі дві штучки. Ось такі покупочки були в мене сьогодні. Надіюсь, вам сподобався мій огляд. І хочу ще раз нагадати, усі ці товари ви можете придбати за мега-знижкою, скориставшись моїм промокодом. Всі деталі, посилання на усі товари ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі у нових відео. Па-па!